Слава нації, шановне панство! Тема нашої сьогоднішньої розмови – скасування звань і відмова від звань двох наших основних освітян. В лапках освітян я би їх назвала, бо за цей короткий час їхньої так званої освітянської діяльності вони сповна і абсолютно здискредитували себе. Я маю на увазі те, що міністр освіти на прізвище Лісовий, а також очільник Комітету Верховної Ради з питань освіти і науки, чи як він там тепер називається, відмовилися від своїх ступенів. Бабак відмовився від ступеня доктора технічних наук, а формулювання звучить так – скасувати рішення спеціалізованої вченої ради Інституту електродинаміки Національної академії наук України від 12 квітня 2016 року. Я так думаю, що наступний крок, коли спеціалізована вчена рада цієї інституції також має розпуститися з огляду на свою професійну непридатність або з огляду на діяльність в абсолютно аморальному колі. Бо якщо суспільство трактує відмову від ступенів як позитивне явище, то суспільство має абсолютно патологічні цінності, тому що від своєї тяжко створеної праці і від своїх ідей, і від свого служіння науці відмовляються лише шарлатани, блазні, ідіоти, клоуни. В інший спосіб я тих людей назвати не можу. Це означає, що відмовившись від своїх ступенів наукових, вони визнали, що вони самі тих дисертацій не писали. Найцікавіше, що ні Бабак, ні Лісовий, як зворушливо поєдналися їхні прізвища – Лісовий і Бабак. Ось вона – флора і фауна нашої освітньої царини. Так от ця флора – і фауна нашої освітньої царини, чомусь вони відмовилися лише від наукових звань, але не відмовилися від своїх посад. Чому? Тому що посади – це для них корито, з якого вони живляться. А захист їхніх дисертацій, що одного, що другого, це був, очевидно, лише спосіб прорватися до корита. Це не спосіб служіння науці, це не неможливість уявити себе поза науковою діяльністю – це просто сходинка для того, щоб знущатися з українського суспільства, яке до такої міри здеградувало, що в певних середовищах, а зокрема у цієї Z-команди, може випрацьовуватися позитивне сприйняття відмови від наукових ступенів. Даруйте, шановне панство, я писала свою докторську дисертацію 8 років і ніколи би не відмовилася від своєї праці. Тому що ця моя праця – це служіння моєму народові. Це служіння великій науці філології. На свою кандидатську дисертацію я працювала 4 роки. І це також було служіння високій науці і служіння України. Виходить, що той, що з лісу, і той, що в лісі, бо Бабак – це точно той, що в лісі, сприймали свої дисертації як гру. То чого ж вони не сприймають як гру свої посади, а вперто за них тримаються, так як свого часу тримався за трибуну Яценюк, якого від трибуни відривав пан Барна, який загинув на війні. А Яценюк, мабуть, і досі споруджує високу стіну із Московською Федерацією. Отже, я так думаю, що наступний крок – це розпуск спеціалізованої ради, яка голосувала за те, аби цьому звірядкові, що живе в лісі, Бабакові, присудити звання доктора, яких там наук, у царині комп'ютерні системи і компоненти, і визнати недійсним диплом доктора технічних наук на підставі рішення атестаційної колегії. Тобто, що хоче собі атестаційна колегія, то і робить. Тому що недолугі проголосували за відповідний закон, що можна відмовлятися від ступеня. І подають це як великий здобуток. Ні, насправді це зривання всіх масок. Це свідчення того, що ці люди нічого спільного ніколи не мали з наукою. Але, на превеликий жаль, їхній чин цю науку колосально дискредитує. І дискредитацію науки є їхній весь життєвий
шлях. Просто-напросто, як розмінна карта в обмані тих, що довкола них. Вони ж переслідують винятково свої бізнес-інтереси. Що бабак і що той, в лісі якого цей бабак живе. Отже, щодо другого, той, якого зробили міністром освіти, спершу показавши світлину, як він десь в окопі читає Тараса Шевченка. І наша інфантильна публіка розм'якла від щастя і уявила собі, що нарешті в освітній царині будуть зміни. Пригадуєте, десь 2 місяці тому я сформулювала Лісовому 5 запитань. Чи збирається він скасовувати антидискримінаційну експертизу, яку завела Грінєвич і Квіт, яка дискримінує українців? Чи збирається він скасувати ярмо для науковців, що називається Web of Science або Scopus? Чи збирається він, врешті-решт, повернути українську літературу як дисципліну, що формує національну свідомість на ЗНО? Чи має він намір повернути історію України у ЗНО? Я не отримала відповіді на ці запитання. Але чин Лісового свідчить про те, що він робить те, що йому каже звірятко бабак. А звірятко бабак сказало, що тепер історія України буде на ДПА. А ми ж прекрасно розуміємо, що ДПА жодним чином не впливає на характер вступу абітурієнта. Тобто таким способом основний світоглядовий предмет – поряд з українською літературою, загнано в абсолютно вторинний і маргінальний. Тому що одна річ – готувати історію України, якщо ти хочеш кудись вступити, а інша річ – завершити той період життя, до якого ти вже не будеш мати жодного стосунку. Ось таку прекрасну маніпуляцію зробив цей звір бабак, який нещодавно відмовився від того, що насправді ніколи не характеризувало його як науковця, а просто як шарлатан. Ніяк до того лісу не перейду. Так от, що з Лісовим? А Лісовий цей виявився філософом. Він виявився філософом, хоч він, насправді, шановне панство, закінчив університет чи інститут культури Поплавського. І напрям, який він там студіював, звучить так – спеціальність бібліотечно-інформаційні системи. Але потім цього чоловіка чомусь з бібліотечно-інформаційних систем погнало у філософію. Як бачите, філософія в нього проста. Просто заробляти гроші, просто бути при владі. Ось це його філософія. І що більше зашкварів у тому житті ти будеш мати, то найдійніше ти у цій владі себе почуватимеш. А насправді ті люди, які реально хочуть влади для того, щоб в державі щось змінити, їх забарикадовуватимуть будь-якими методами, щоб вони жодною мірою не зайшли до цього стратегічного міністерства, що називається Міністерством освіти. Отже, йому також скасували рішення. Яке рішення? Педуніверситету імені Драгоманова. От як себе почуває вчена рада університету, педуніверситету Драгоманова після того, коли їхні рішення просто послали за кораблем. Просто послали за кораблем і всіх їх помножили на нуль. Вони збираються висловити свою думку на цю тему? Вони мають гідність свою людську, наукову і ще всіляку іншу? Чи для них взагалі цей термін гідність непідйомний? Панове, я дуже довго очікувала на діяльність Лісового, бо була серед тих, які помилково вважали, що він може йти шляхом свого батька. А насправді він заперечив абсолютно шлях свого батька і шлях своєї матері. Цікаво, що у Вікіпедії чомусь більша частина відведена власне характеристиці його батьків, а не самому Лісовому. Бо властиво за що цього Лісового характеризувати? Ну тепер вже маємо за що. В його роботі знайшли плагіат. Так само в роботі бабака знайшли плагіат. Отже, основні плагіатори на основних посадах. Тепер ці плагіатори позбулися свого плагіату, але не позбулися посад. Тому що все задля посад вони і роблять. Не задля змін, не задля служіння, не задля покликання, а задля посад. Тому я вичекала чимненько немалий відрізок часу, аби доповісти вам про те, що насправді кандидатура Лісового, того, що з лісу не того, як бачимо, вже вийшов, це спільна домовленість між 2 великими фракціями Верховного Тераріуму. Я маю на увазі фракцію «Слуг народу» і фракцію «Європейської солідарності». Так-так, це прекрасна злучка
тих двох фракцій. Саме так вони колись злучилися, коли голосували за продаж землі с.г. призначення. І що ж тепер з цією землею с.г. призначення? А земля с.г. призначення замінована. І береги не мають кому її продати, бо підірвуться і ті, хто її купить, і ті, хто взявся її продавати. Тому кандидатура Лісового – це, власне, чергова злучка між Європейською солідарністю і слугами народу, на основі чого я роблю такий висновок. Отже, пригадуєте, Зеленський погодив призначення заступником Залужного порошенківського нардепа Забродського. І ось наступна домовленість була пов'язана саме із Лісовим, який тісно пов'язаний із такою собі родиною Станіслава та Олеся Довгих, друзі і соратники якого на кшталт Березенка і Саврасова займають, даруйте, посідають керівні посади, де ви думаєте, керівні посади в партії Порошенка. Ось він прекрасний зв'язок між тими, які публічно чубляться, а насправді, коли треба розв'язувати свої приватні інтереси, пречудово домовляються про спільну кандидатуру, аби далі добивати нашу освіту. Так от, Лісовий був помічником-консультантом цього Станіслава Довгого. Станіслава Довгого – батька. Бо про Олеся Довгого сина, на якому тавра нема де ставити, трошки пізніше. То хто такий той Станіслав Довгий, у якого Лісовий вчився бути політиком і довчився аж до міністра з лісу? Це доктор фізико-математичних наук, професор, академік Національної академії наук України. І всяке таке інше далі мені не цікаво читати, бо зовсім не означає, коли ти академік і професор, що ти живеш за належною духовою вертикаллю, що ти живеш за належним моральним кодексом. Ні, для тебе це взагалі закрито. Крім того, той, що Довгий батько, він ще й був президентом Малої академії наук. Так от, що надзвичайно цікаво і прикметно, що цей Станіслав Довгий у страшному 2010 році, 27 квітня, голосував за розташування Чорноморського флоту на території Кримського півострова, тобто нашої автономної республіки Крим. І голосував за те, щоб Московський флот базувався там до 2042-го. Дякуємо вам, пане Станіславе Довгий. І дякуємо прекрасному його помічникові-консультантові Лісовому за те, що вони такі далекоглядні. І за те, що тепер з того півострова, який перетворився у збройну фортецю, з якої пускають ракети в Україну, так себе прекрасно почуває. Отже, в 2002-12 році цей Станіслав Довгий був народним депутатом 4-го, 5-го, 6-го скликання. У нас наш фантастично розумний виборець дуже любить голосувати за дегенератів, а потім дивуватися, чого він так погано живе. Далі він був секретарем спеціальної комісії у Верховній Раді з питань, знаєте чого? Тримайтеся за животи. З питань майбутнього. Бо люди, які не здатні нічого доброго зробити в теперішньому, будуть розлагольствувати нам про майбутнє. Я пам'ятаю, як я блокувала, коли була депутатом Верховної Ради, рішення про створення абсолютно шахрайської організації, що називається Інститут майбутнього. Виявляється, ідею Інституту майбутнього виношував ось цей Довгий. Гарні пташечки повилітали з цієї його інституції. Далі, шановне панство, крутимо педалі. Потім цей Станіслав Довгий працював у телекомі, і Оксен Лісовий, звісно, також працював у Укртелекомі. На яких посадах? Керівних посадах. А як же? А потім перейшов до державної установи, яка називається Мала академія наук України, де Лісовий, відбулася перестановка доданків, де Лісовий став директором, а Довгий став президентом. Боже, яка солодка і зворушлива парочка. І саме ця академія наук МАНУ, так звана, стала найсерйознішим замовником державних закупівель на сотні мільйонів. Тобто пеляли хлопці грошики, як їм хотілося. Тобто знайшли свій шлях до державного корита. Молодці! А тепер до близького друга нашого Лісового міністра. Хто такий його син?
Олесь Довгий, бо з Станіславом нам вже все зрозуміло. Він голосував за розташування Чорноморського флоту. Все. Чому ця людина досі не притягнена до кримінальної відповідальності, цього я не знаю. Хто такий Олесь Довгий? Він прийшов до Київської міської ради, як ви думаєте, від кого? Від націоналістичної фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Ха-ха! Як стало нам весело? Від блоку Леоніда Чорновецького. І був секретаром Київської міської ради від 2006 до 2011 року. Позафракційний депутат Верховної Ради 8 та 9 скликань. Член депутатської групи, до якої колись належав його батько, з безликою антинаціональною назвою «Воля народу», аби за цією назвою приховати свій прекрасний фінансовий дерибан і свою ідеологічну отрупілість. Іншого слова я не знаходжу. 18 вересня депутат Довгий став одним із керівників цієї групи «Воля народу» 15-го року. А дружиною цього Довгого є така собі Катерина Горіна, а вона є донькою нардепа від партії регіонів Ірини Горіної. Ось воно таке переплетіння споріднених душ, подібне до подібного завжди притулиться. В 19-му році він був висуванцем по Кіровоградському, в Кіровоградській області, даруйте, вона ще не перейменована з огляду на те, що депутати не голосують. І переміг на позачергових парламентських виборах. Лісовий, а як же ж, який стосунок до цього всього має Європейська солідарність? Отже, нагадаю, що Лісовий до свого призначення вже не був консультантом у Станіслава Довгого, тому що його каденція завершилася. Він знайшов собі інше тепленьке місце в спорідненої політичної сили зі «Слугами народу». Він був помічником-консультантом нардепа, увага, нардепа Саврасова Максима Віталійовича, який є керівником партії Порошенка «Європейська солідарність», тобто керівником секретаріату, вибачте, керівником секретаріату – це дуже серйозна посада в партійній ієрархії. Цей Максим Саврасов – це давній друг Олеся Довгого, ще з часів блоку Чернівецького, в якому вони разом були депутатами Київради. Надзвичайно, національно свідомі хлопчики, що були депутатами від Чернівецького. Він, оцей Олесь, як секретар ради та заступник Чернівецького, а Саврасов. А Саврасов як керівник Дніпровської районної організації з партією з дивовижною назвою. Християнсько-ліберальна партія України. Хто таку партію міг створити в Україні, маніпулюючи недолугими виборцями? Звісно, що товариш Чернівецький. Так от, цей Саврасов – український політик, помічником якого до своєї посади міністра освіти був Лісовий, він депутат Верховної Ради 8-го скликання. Керівник, ще раз наголошую, секретаріату партії «Блок Порошенка Солідарність» з 2014 року. А яка різниця мальчикам, до якої партії належати? Головне – знайти своє тепле місце, зайти у Верховну Раду і дорватися до дербану бюджету. Правда? Отже, у парламент цей Саврасов, у якого був помічником Лісовий, цей Саврасов пройшов за списками кого? Звісно, що блоку сивочового гетьмана Петра Порошенка. Дякуємо Пєті за такі фантастичні кадри. А також дякуємо команді «Зе», що так гарно злегалася в просто оргії, обираючи міністром освіти кого? Того, що з лісу вийшов. ЗМІ також повідомляють про партнерські взаємини Максима Саврасова з ким? Із Олесем Довгим, який піддавався критиці з боку політопонентів і засобів масової інформації за неймовірні афери навколо київської землі, за лобізм інтересів комерційних структур у питанні видачі землі у столиці. От такі красиві хлопчики притягуються один до одного. Декларація цього нардепа Довгого за 18 рік свідчить про те, що сума грошових активів декларанта у сім'ї і сім'ї у 10 разів перевищує суму всіх їхніх доходів. Дорого, видно, земелька коштує на Київщині. Ось так, шановне панство, чи тепер вас дивує, що і Лісовому, і Бабаку було легко і просто відмовитися від того, що для притомного науковця є дорогою його життя, є його гідністю і є працею на благо і розвиток української науки? Ці хлопчики просто стрижуть капусту. Тому, коли будете знову голосувати,
на виборах до Верховної Ради чи де інде, пам'ятайте про цю злучку слуг народів зелених із бурочковими європейською солідарністю. Бо найкращим витвором їхнього спільного коїтусу виявився той, що з лісу вийшов. Лісу тої самої колоди карт, засмальцованої, брудної, нікчемної, користолюбної і надто далекої від основного призначення освіти – навчати і виховувати українців задля розбудови української національної держави. Слава нації! Смерть ворогам! Не забудьте поширювати нашу інформацію, підписуватися на наш канал. Дуже дякую вам всім за пожертви, які ви надсилаєте нам, щоб ми могли активніше розвиватися. До зустрічі наступного разу!